Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Парламент. День Європи. Декомунізація та соціальні стандарти». І все це на фоні блокування радикалами парламентської трибуни. Таким був цей пленарний тиждень. Ми підсумовуємо його разом із народними депутатами. Гостями нашої студії є Володимир Арешонков, народний депутат, який представляє позицію фракції блоку Петра Порошенка. Олена Сотник, народний депутат України, яка представляє фракцію «Об'єднання «Самопоміч». І Дмитро Колєсніков, народний депутат України, представляє фракцію «Опозиційний блок». І буквально за мить до нас має долучитися народний депутат від фракції «Народного фронту» Ігор Гузь. Отже, починаємо розмову. Було ухвалено у першому читанні, було ухвалено урядовий законопроект щодо підвищення соціальних стандартів на 10%, що означає, з 1 грудня 2016 року мінімальний прожитковий мінімум збільшується на 50 гривень, а мінімальна зарплата на 100 гривень. Загалом, як ви, панове, оцінюєте такі зміни? Адже прозвучало багато заяв з приводу того, що піднімати потрібно сьогодні соціальні стандарти набагато скоріше і набагато вищий відсоток. Пані Олено. Ну, по-перше, крім цього закону, ще також нарешті ми спромоглися проголосувати законопроект, яким знімаємо ще оподаткування з пенсій. 15%. Так, звичайно. Це теж є частина програми з підвищення соціальних стандартів, і це на цьому важливо наголошувати. В Верховній Раді давно треба було це зробити, насправді, а краще взагалі не змінювати підходу щодо оподаткування пенсій. Але, тим не менше, дивіться, насправді це все комплексні питання. Просто без будь-яких обґрунтувань збільшення соціальних стандартів, не маючи для цього ресурсів в бюджеті, звичайно, це буде популізмом і пустими заявами, тобто якщо держава не буде спроможна це забезпечувати. Тому нам треба працювати над двома напрямками. Нам треба забезпечувати можливість і спроможність фінансової системи країни ці стандарти фінансовими ресурсами покривати і, відповідно, паралельно рухатись в бік їх підвищення. Для цього, в тому числі, маємо торкнутися питання проблеми деофшоризації і лібералізації оподаткування, зменшення податкового, особливо адміністративного навантаження на бізнес, для того, щоб все ж таки бізнес піднімався, він тут розширявся, відповідно збільшувалися надходження до державного бюджету, і тоді ми можемо говорити про збільшення і можливості не на 50 гривень підвищити соціальні стандарти, а не на реальні якісь гроші, які були б для людей відчутними. Тому що ми розуміємо, що 50 гривень – це на сьогоднішній день більше символічне підняття, ніж відчутне підняття. Слухаємо позицію представників інших фракцій. Пане Дмитре, зокрема, колеги від вашої фракції наполягали на тому, що вже з травня потрібно підвищувати аж на 500 гривень за рахунок профіциту державного бюджету. На чому, власне, ґрунтується така ваша заява, представники вашої фракції? Ну, уважаемые коллеги, наверное, наш разговор нужно было начинать не с того, какие мы законы приняли на этой неделе. К слову говоря, я считаю, что эта неделя парламентская была ну, не настолько функциональной, как об этом говорят мои коллеги, и в том числе из правящей коалиции. Вы знаете, когда принимались законы о налогообложении пенсий, вот, наверное, тогда нужно было всем задуматься о том, как мы любим и как мы чтим своих пенсионеров, своих рабочих, своих семьи многодетные. Вот об этом нужно было думать тогда, когда коалиция принимала вот эти вот, ну, я не знаю, как их даже назвать, это антинародные законы. Так вот, на этой неделе мы приняли всего несколько законов, которые действительно несут какой-то позитив. Это по богатодетным семьям, это по отмене налога на пенсию. К слову говоря, оппозиционный блок принял решение о том, что мы будем поддерживать любой закон о снятии налога на пенсию. Хотя в порядке денном их было 6 альтернативных законов, и 2 из них были представлены нашими коллегами Александром Вилкулом и Александром Долженковым. Мы поддерживали любой закон для того, чтобы снять вот этот вот прессинг с наших людей. Ну, принаймні, цей законопроект поки проголосовано у першому читанні. Да. Ви збираєтеся, народні депутати, законодавці, розглянути питання, все-таки залишиться моє питання оподаткування надвисоких пенсій, наскільки я розумію. Давайте ми зараз не будемо розсуждати о том, які пенсії над
высокие и какие пенсии наднизкие. Вы понимаете, в надвысокие пенсии попадают не только чиновники, у которых огромные пенсии, действительно, и об этом нужно говорить. В эту категорию попадают горняки, металлурги, энергетики, атомщики. Действительно, люди, которые всю жизнь отработали по первому списку, по второму списку, во вредностях. И мы считаем, что они имеют право на пенсию, которую им предоставило государство. Так вот, давайте вернемся к первоисточнику, к глубине этого вопроса. За последние два года 8,2 раза повышена цена на газ. Мы сейчас говорим о том, что мы любим наших пенсионеров, что мы заботимся о гражданах Украины. 8,2 раза поднято. Причем правительство Яценюка-Гройсмана идет впереди планеты всей. Если в договоре с Международным валютным фондом было написано, что в этом году мы должны привести к 75% от рыночной стоимости газа, то наше правительство идет вперед уже 100%. Давайте посмотрим, насколько увеличилось тепло, плата за отопление. Давайте посмотрим, насколько увеличилась электроэнергия. И теперь мы пытаемся поднимать социальные стандарты. Уважаемые коллеги, давайте думать о любви, в кавычках, о любви правительства к народу Украины, гражданам Украины, до того, как принимать вот такие вот страшные решения. Пане Володимире, позиція буквально вашої фракції блоку Петра Порошенка на підняття соціальних стандартів, і от представники від того ж опозиційного блоку і від групи Відродження говорять про те, що сьогодні потрібно накласти мораторій на підвищення тарифів. Що ви думаєте з цього приводу? Чи може така пропозиція бути підтримана? Ну, дивіться, ну, безперечно, люба фракція, любий громадянин, ну, хто ж буде не вітати, скажімо, рішення про підняття соціальних стандартів, про збільшення там заробітної плати, пенсії, таке інше. Я хочу сказати, що, зрозуміло, ми хотіли це робити набагато раніше. Зрозуміло, що ніхто не хотів в тому періоді, про який згадує наш колега, де були призупинені, скажімо, да, виплати там, або на 15% заморожені ці виплати пенсії і так далі. Ну, не треба забувати, який це був період. Раз, друге, сьогодні ділити дуже просто те, що є. Треба заробити. Тому сьогодні завдання, я погоджуюсь, номер один. І коли фракції говорять, що давайте доведемо зарплату до 1000 євро, та нема проблем, давайте доведемо і більше. Але для цього потрібно, щоб нормально працювала вся система, в тому числі економічна і так далі. А тоді буде можливість підвищувати не раз, там, скажімо, в півроку, а частіше ці соціальні стандарти. Тому, безперечно, ми вітаємо і будемо намагатися все робити, щоб це було частіше. Тепер стосовно пенсії. Ми зараз розглядаємо питання, з якої цифри починати, скажімо, обкладення пенсій цих високих. Я погоджуюсь, якщо є такі спеціальності, там, як шахтарі, хто ще в важких умовах заробляв і у нього дійсно висока пенсія, то не потрібно це робити. Але якщо ми ведемо мову, що у нас є такі люди, які заробляють сьогодні по 20 тисяч гривень і більше, да, можливо, їх не так багато в межах держави, але абсолютно було б справедливо, якби в цих складних умовах частину пенсії з них безперечно утримувати. Тому зараз йде дискусія, саме з якої цифри це починати. І я думаю, що ми погодимося і це зробимо. Я хочу нагадати глядачам, що до нашої розмови долучився народний депутат, який представляє фракцію Народного фронту Ігор Гусь. І, будь ласка, ваша позиція з приводу підвищення соціальних стандартів. Ну, дивіться, я хочу сказати, відреагувати тезово, колега з опозиційного блоку сказав, ви знаєте, якби ваші попередники з Партії регіонів не довели країну тоді, коли вони доводили, що КАМАЗами вивозили гроші за кордон, Янукович в тому числі, і не розпочали війну на Донбасі, напевно, сьогодні би ми всі не розгрібали цю ситуацію, і ви би не розказували, як ви любите зараз людей, а тоді КАМАЗами грузили і допомагали Януковичу вивозити. Це перше. І це не треба забувати. Друге, дивіться, стосовно скасування податку на пенсії, очевидно, це була драконівська міра,
Напевно, чесно кажучи, сьогодні говорити про це, що це було помилкове рішення, тому що ті надходження від цих податків з пенсії, які надходили в бюджет, вони були не такі великі, да, якби можна було сьогодні сказати, і від цього можна було б обмежитися тоді, коли ми приймали це рішення. Але ну, ця норма правильна, і вона вже і багато хто чекає. Що стосується оподаткування, моя точка зору, наприклад, я вважаю, що пенсії понад 10 тисяч гривень, незалежності від ситуації, варто оподатковувати. Так, я так само представляю, ну, скажімо, округ, де є шахтарі, це Нововолинськ, де було 9 шахт працювало в свій час, але, наскільки мені відомо, то тільки 1% пенсіонерів, да, в цілому країни отримує пенсії більше 10 тисяч. Тому я особисто підтримую цю позицію, що ті пенсії, які понад 10 тисяч, їх там треба в певні коефіцієнти оподатковувати. Тобто це той поріг, від якого потрібно починати. Це моя така особиста точка зору, хоча я думаю, що коаліції і нашим колегам, от Самопомочі, Батьківщині, Радикальній партії, треба провести консультації і прийняти якусь спільну позицію. Ну, або не спільну, але та, яка набере більшість в сесійному залі. Тепер два слова стосовно того, що 50 гривень – це, звичайно, мало, і за ці ми закони зараз голосували. Я тут згідний, тут навіть нема про що дискутувати. Розумієте, це така дискусія 500 євро, 1000 євро, 500 гривень, 50 гривень. Нема в парламенті ні одної людини, яка би сказала, там, що краще для пенсіонера чи для там, значить, вчителя, лікаря, там 500 чи 50, звичайно, що 500. Но є інший момент, що економіка повинна запрацювати. Да? І люди повинні, бо не всі, от я депутат-мажоритарщик, не всі розуміють, от коли ми кажемо, треба підвищити на 500 гривень. Ну, ми ж розуміємо, що хто б не був прем'єр-міністром, в бюджеті гроші просто так не з'являються. Єдине світло в кінці тунелі за останні 2 роки, яке, що лютий березень, наскільки мені відомо, зросло вперше за 2 роки промислове виробництво там на 1,5-2%. А от профіцит за рахунок інфляції? Це також є ця ситуація, але все-таки 2 місяці, я не знаю, за квітень, зараз подивимося за травень, якщо динаміка зберігається, що промислове виробництво починає зростати, оце те єдине на сьогоднішній день, що вселяє оптимізм, що економіка починає працювати і будуть збільшення надходження до бюджету. Але якщо до нас не будуть йти інвестори, а вони не йдуть, тому що нема судової реформи, і інвестор будь-який боїться вкладати ресурси, бо завтра якимось рішенням Печерського суду можна забрати там будь-яку інвестицію, завод і так далі. Ну і багато інших моментів. Клімат, ну, будемо казати, без вирішення проблеми Донбасу, да, військових дій активних, так само сюди інвестори, навіть на Західну Україну, от я спілкуюся з польськими бізнесменами, затягую їх руками-ногами сюди, вони так само бояться. Я кажу, слухайте, ну, проблеми на Донбасі, вони достатньо далеко от від Волині, від Західної України, все рівно люди бояться, щоб це не перейшло на територію там цілої держави, ті, які мають ресурси, вони будуть шукати спокійніші території. Тому в будь-якому випадку нам треба спільно працювати, аби економіка зростала. В першу чергу уряду. Оподаткування пенсії від 10 тисяч, вас влаштує такий варіант? Ви будете підтримувати, пане Дмитре? Давайте почнемо з другого. Ну, во-первых, я хочу відреагувати на слова моєго колеги. Я вам хочу напомнить, уважаемый мой коллега, о том, что попередник Гройсмана, товарищ Яценюк, и вот настолько, насколько прошлое правительство погрязло в коррупционных скандалах и во всяческих распрях, вот такого даже в истории украинской власти и парламентаризма в Украине еще такого не было. Это первое. Второе. Вы говорите о том, что нужно найти деньги для того, чтобы повышать социальные стандарты. А может, уважаемые коллеги, мы посмотрим на бюджет, на закон о государственном бюджете. Примем его впервые за 2 года, не ночью, не ночной бюджет, и который, кстати, и вы, уважаемые коллеги, из коалиции до принятия не видели. Давайте пересчитаем макроэкономические показатели. И поймем, что у нас есть деньги. Вот сейчас министр финансов сказал о том, что он нашел 16 миллиардов. Так их там не 16 миллиардов, их 86 миллиардов. Если мы возьмем листок, ручку и калькулятор и найдем эти деньги в государственном бюджете. Это первое. Второе. Давайте посмотрим, какие же законы
сейчас выносятся на повестку дня. Вот я уже сказал о том, что за эту неделю функциональных законов было всего 3. Зато коалиция, причем старая коалиция, все 5 фракций коалиции проголосовали за изменение названия города Днепропетровск. Я так понимаю, что это самый принципиальный вопрос, который и экономику поднимет, и толкнет промышленность вперед. Ну, насколько я разумею, процесс декоммунизации має завершитися до кінця року. Так вот, вот давайте посмотрим теперь. Мы, коалиция приняла закон о декоммунизации, который по упрощенной системе закончился 21 февраля. И сейчас, спустя 3 месяца, Верховный Совет принимает вот такое вот решение. Я вам хочу сказать, уважаемые друзья, уважаемые коллеги, уважаемый народ Украины, 300 тысяч подписей было собрано в Днепропетровске. 90% днепропетровчан, согласно социологическим исследованиям, против переименования. Мы предложили абсолютно нормальную систему. Александр Вилкул и я, мы предложили постановление, чтобы поменять этимологию. Не переименовать Днепропетровск в Днепр, а поменять этимологию. И забыть о Петровском, а сказать, что это город святого апостола Петра на Дніпрі. Пане Дмитре, але ну, це було рішення профільного комітету, і тут підтримала Верховна Рада. Профільний комітет должен тоже как-то обращать внимание на общественное мнение. И кроме того, Верховный Совет принимает абсолютно незаконное решение. И я сказал, почему? В нарушение регламента. Зрозуміло, можна? Просто всі хочуть висловитися. Пане Ігоре, дуже коротко. Я коротко, тезово підняв колега це питання. Я вам гарантую про те, що ми вирвемо оце все тоталітарне минуле з українського життя. Петровський організатор Голодомору. Петровський знищив 10 мільйонів українців, заморив їх голодом. І сьогодні там підписи чи не підписи і так далі. Це людина не просто вбивця, це людина, яка буде в пеклі за те, що 10 мільйонів наших з вами співвітчизників закопали в сиру землю. Як, я вас не перебивав, як ця людина може, ім'я, прізвище цієї людини може бути співставним в славному місті Січеславі, Дніпропетровську, яке зараз носив до останнього часу, те саме з Дніпродержинським, те саме, згадайте, Маріуполь називався Ждановим до свого часу. І що сьогодні? Якась проблема, якісь мітинги в славному місті Маріуполі, навіть Луганськ. Згадайте, як він називався, да, Ворошиловград. Тобто цю проблему нема. Тому український парламент, і це один з самих таких важливих рішень, позбувається тоталітарного минулого. Нам лишилося всього-навсього 8 невеликих населених пунктів і Кіровоград, який буде перейменований, я глибоко переконаний. Далі органи місцевого самоврядування перейменовують вулиці, інші там назви і так далі. Тобто я до чого веду? До того, що країна наша дійсно від цього перейменування не додасться ні 50 гривень, ні 100 до пенсії і так далі, про що будуть маніпулювати комуністи, значить, колишні регіонали і так далі. Але якщо ми хочемо будувати нову країну, да, ми повинні, як це зробили поляки, прибалти, румуни, молдавани, в тому числі, позбутися не радянського навіть, тоталітарного минулого, тому ще раз скажу, можливо, і тому в нас дуже багато проблем про те, що ми цього не зробили на початках незалежності. І ще раз скажу, нічого страшного в Дніпропетровську не станеться. Мер Філатов сказав про те, що для перейменування треба всього-навсього 800 тисяч. Окремі депутати з опозиційного блоку за один там тиждень виїжджають на моря, океани, викидають таку суму, можуть допомогти своєму місту, щоб воно пройшло зміни ті, що потрібно. І все буде гаразд, буде славне місто Дніпро. Все буде так, добре. Оставайтесь в этом, в правовом поле. І рішайте ці вопроси. Позицію ваших колег. Рішення пані подавайте Олена, до суду. Ми вже згадали подадим, тут і соціальні стандарти, подадим. І питання декомунізації. Цього тижня вперше в історії відбувся у парламенті День Європи. Але кажуть депутати, що було провалено, оскільки було ухвалено лише один закон. Який стосується нелегалів. Так, це правда. Я, як тут, в тому числі, представник євроінтеграційного комітету, ми, звичайно, очікували більшої активності
щодо голосування за ці закони. Хоча на порядку денному має бути більше 100 законопроєктів. Це правда, по-перше. По-друге, у нас ми трошки починаємо вже відставати від виконання плану лібералізації, євроінтеграції. Виконання угоди про асоціацію. Так. В тому числі там гармонізація законодавства до законодавства ЄС. Є така проблема, але ця проблема розкрила іншу ситуацію. От ми кажемо про декомунізацію, беззаперечно я це підтримую. Якщо говорити про етимологію, етимологія ніколи не змінить історію. Щоб ви там не говорили, тому тільки такими речами можна змінювати підходи. І дуже багато наших співвітчизників завжди Дніпропетровськ називали просто Дніпр. І це є, це я думаю, так, що нема в цьому жодного спору, ми маємо це визнавати. А от те, що ми на сьогоднішній день навіть в парламенті, а парламентарі мають бути передовими представниками українського народу, не розуміють того, що як би нам не хотілося, але нам доведеться, ми вже це обрали, цей вектор, нам доведеться приводити наші стандарти до законодавства ЄС. І ми маємо за це голосувати, мені більш за все прикро за коаліцію. Тому що більшість законів була не проголосована саме тому, що в тому числі депутати Народного фронту не надали всього обсягу голосів фракція, частково блок Петра Порошенка. Давайте просто не виносити в зал ті рішення, які не мають консенсусу, які не підтримуються. Бо виглядає це дуже дивно, особливо перед нашими колегами з Європи, коли Європейський день. Ми анонсуємо євроінтеграційні закони, а потім за них не голосуємо, провалюємо. Чесно кажучи, для репутації України, в тому числі в Брюсселі, в Євросоюзі, це виглядає дуже негативно. І потім дуже складно, наприклад, вести перемовини щодо полегшення квотування в рамках зони вільної торгівлі, збільшення квот для України. Тому що виглядає так, що ми одну частину не хочемо виконувати своїх зобов'язань, яка нам складна і не дуже приємна, а іншу частину вимагаємо. Тому я думаю, тут завжди насправді євроінтеграційна адженда, вона об'єднувала і опозицію, і коаліцію. Ну, принаймні, на це сподівалася. Так. Тому, на цей День Європи. І це правда, будуть консолідована позиція. Насправді, фракції там «Самопоміч», «Батьківщина» голосували за більшість цих законів. Я пропоную просто, напевно, змінити підходи, в тому числі підходи і до ухвалення рішень в парламенті. Ну, давайте тепер послухаємо представників коаліції. Пане Володимире, що ви скажете з цього приводу? Чому не вистачило голосів від вашої фракції? Ну, я вам хочу сказати, що от на початку тижня, який вже от ми завершуємо, у мене взагалі був такий настрій, я не знав, чи ми зможемо продуктивно працювати. Я вам скажу, ця заполітизованість і протистояння, яке сьогодні в суспільстві, воно ж залишається на рівні і Верховної Ради. І сьогодні у нас послабилась, як на мене, от, комунікативна ця здатність розмови між фракціями. Я розумію, затягнувся період формування уряду. Там були складні питання, кожен щось своє відстоював. То був якийсь вакуум або протистояння загострилось навколо Генерального прокурора. Зараз ще там якісь питання, які намагаються ставити як першочергові. Але я вважаю, що Парубій сьогодні дуже правильну річ вніс в парламент. Питання про зміну регламенту. Ми маємо перебудувати свою роботу. І акцент серйозний має перенестись якраз на роботу в комітетах раз. Друге, в діалозі між керівниками фракцій, депутатських груп. Тому що ми маємо знаходити спільну мову. 307 голосів. Було голосування на цьому тижні, коли вже говорили перед цим, колега там виступав в залі, говорив, це не буде взагалі голосування, тому що нема депутатів. І через півгодини 307 голосів. Є теми, які об'єднують сьогодні. З Дніпропетровськом проїхали. Я так само на сьогодні міг би говорити, що да, одні традиційно вважають, що не можна нічого міняти. Мої знайомі так само все життя називали Дніпр. Я ще раз кажу, проїхали. Сьогодні міський голова обраний, який виграв там. Він підтвердив, що громада в цілому сприймає. Ну, подумають вони, як виходити з цієї ситуації. Тому я ще раз кажу, треба шукати сьогодні важливі теми. І якраз євроінтеграційні речі, які пов'язані з інвестиціями, з нашою міжнародною сьогодні посиленням політики, це має нас налаштувати на серйозну продуктивну роботу. І тут я звертаюся до всіх, і до самопомочі, і до радикальної сьогодні партії, і до опозиційних всіх. Давайте шукати те, що нас об'єднує.
і буде тоді робота. Ні, ви хочете розігнати сьогодні навіть те здорове, що ще хоче працювати. Ну, то ви так і намагаєтеся робити. В такий час у нас дуже багато в державі проблем. Нам потрібно просто зосередитись і шукати точки спільні дотику і разом їх вирішувати. І на кінець тижня, я ще раз кажу, у мене настрій, якби, ну, дещо, можливо, більш оптимістичний, але я рахую, без зміни регламенту, швидко, ми маємо заставити і колег, адміністративно заставити, я не знаю, якщо вже не можемо морально там, етично їх виховуючи, да, то можливо якимись адміністративними шляхами, але Верховна Рада має запрацювати більш якісно. Ну, от ви вже згадали про зміни до регламенту. Ну, позитив, що нарешті все ж таки до порядку денного внесено відповідний законопроект цього тижня, хоча у вівторок ставили на голосування, щоб внести, не вийшло. Ну, все ж таки це сталося. А скільки потрібно часу для того, щоб цей закон було ухвалено? Адже мають норми бути введені уже із нової сесії з вересня місяця. Чи вистачить вам часу? Зміни до регламенту, які підготували на основі рекомендацій Кокса, вони тільки сьогодні з'явилися на сайті, вони навіть ще не внесені в порядок денний. Те, що запропонував спікер парламенту. Сьогодні тільки з'явилися на сайті, вони ще не внесені в порядок денний. Я думаю, що вже наступного тижня це питання буде розглядатися, можливо, навіть в першому читанні. Насправді, я думаю, що тут дві речі ми маємо розділяти. Так, є регламент. Регламент – це правила. Правила працюють тоді, коли їх виконують, коли вони визнаються всіми учасниками певного процесу. Вибачте, будь ласка, але коли половина блоку Петра Порошенка не присутня на засіданні просто в залі, ви ж їх насильно туди не заженете. Це питання політичної відповідальності. Коли люди розуміють, що вони в будь-якому випадку за них проголосують з тих або інших причин, чи то через корупційні якісь речі, просто підкуп виборців, чи то через те, що людина популістично робить якісь обіцянки і не несе жодної політичної відповідальності за те, що вона не голосує, не знаходиться в залі, ми будемо мати завжди таку ситуацію. Жодні зміни до регламенту цього не змінять. І ми прекрасно з вами розуміємо, що ми не внесемо відповідальність народних депутатів, наприклад, за неявку там, забрати мандат або не надати можливість голосування. Будуть кричати, що це неконституційно. Таким чином у нас насправді таке замкнуте коло. Або ми починаємо по-іншому ставитись, кожен з нас по-іншому ставитися до своєї роботи і до перебування в залі. Це і включає, до речі, і кнопкодавство. Тому що 300 голосів вчора дали, але я маю великий сумнів, що 300 депутатів в той момент були присутні в залі. І багато рішень ухвалюються отакими способами. Тому питання депутатської етики і політичної відповідальності, воно назріло, воно є нагальним, але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день практичного вирішення цього питання немає. Що ви думаєте з цього приводу, пане Ігор? Дивіться, я вже втомився говорити про це, але дійсно, треба визнати. В першу чергу для коаліції. Значить, низька явка депутатів коаліції – це фактично завал нашої програми дій, виконання коаліційної угоди і вирішення тих нагальних проблем. І прикро говорити про те, що і закони по європейській інтеграції… Як вплинути, щоб збільшити цю явку? По європейській інтеграції ми завалюємо. Тепер про вплив. Перше. Морально-етичні засади. Да? Кожен депутат повинен дбати про те, щоб до нього було нормальне ставлення, що він ходить на роботу, да? Починаючи з цього. На жаль, це не працює, треба це розуміти. Друге, пропозиції фінансових стягнень. Ну, слухайте, там мільйонерів у нас доларових, там, напевно, сотні. Те, що в нього там тисячу чи дві гривень забрали, карати зарплату, це не буде, також не допоможе. Це не буде працювати. Третє. Я думаю, що, ну, на жаль, цих практик фактично в європейських країнах немає, але мені здається, що радикальне вирішення тільки одне – це зміни до Конституції, де, наприклад, буде прописано, що за якісь там третину, да, пропусків народного депутата без поважних причин автоматично анульовується його мандат, незалежності, чи він депутат-мажоритарщик, чи списочник. Це, напевно, я не юрист, я за спеціальністю політолог, але тут треба дискутувати в юридичній сфері. Цікаво, серед депутатів кількість відповідних голосів буде на підтримку такої норми? Не буде, бо ті якраз, що не ходять, вони, очевидно, і не будуть голосувати за цей законопроект. Але я вважаю, що про це треба говорити. Треба організовувати дошки ганьби. Треба, аби медіа, телеканал «Рада», да, починав свої там щоденні випуски новин з того, що, шановні друзі, от вам десятка, подивіться на їхні
обличчя. Хороша не просто, пропозиція, ми врахуємо. Ні, не просто «Українська правда», з боку є блок такий, да? Кнопкодави. Треба додатковий блок на кожному сайті, який працює в громадсько-політичній сфері, про те, що хто не ходить на роботу. Але тут не треба зловживати. Тому, коли моя шанована колега Олена Сергіївна говорить про те, що Народний фронт, там БПП, вона права, бо ми коаліція. Але статистика минулого року говорить, велика фракція, я вважаю, 82 депутати Народного фронту, була більш дисциплінованіша, ніж така менша фракція «Самопоміч». Це статистика. Да? Тому, коли вона говорить про те, що є проблеми в Народному фронті БПП, вона права, але проблема є і в «Самопомочі». Бо коли ми візьмемо два депутата, член коаліції Гузь, ви зайдіть на сайт, в письмовій реєстрації, в нього пропусків нуль. Да? Тобто 185 разів я ходив на роботу – нуль. Коли я зайду на профайл Олени Сергіївни, яку я глибоко поважаю, бо це моя колега, в неї в пропусках буде 32%. Частки 32% з 100. Всі за поважні причини. Не всі. 17 без поважних причин. Це не закид до Олени Сергіївни жодним чином. Але дуже важливо, знаєте, бо настільки озброєні інформаційно. Тільки що гляну. Це не закид до Олени Сергіївни. Просто коли в парламенті я чую останні декілька місяців, виступають депутати, кажуть, депутати не ходять, я зразу заходжу на профайл цього депутата і дивлюсь, а він ходить чи ні. Це дуже важливо, щоб коли ми вчимо моралі інших і кажемо, от там хтось не ходить, ми кажемо, я також там трошки не ходжу, ну це не настільки багато, як і той, і той, і той. Це не до пані Олени, бо вона один з найбільш дисциплінованих депутатів «Самопомочі», активних і все інше. Я просто навів приклад, тому що це дуже важливо. Для мене чому? Я виборцям обіцяв, що я буду свідомо ходити на роботу. Це, до речі, ніякий не показник, тому що показник – це законодавча діяльність. Да? Але вчитель ходить на роботу, лікар ходить на роботу, є догана, є звільнення і так далі. З цим щось треба робити. Коли дискусії йдуть, а люди часом, от аналітики, кажуть, ну це внутрішнє питання Верховної Ради. На жаль, ні. Тому що, як нам дивитися європейцям в очі, да? От я мені представнику коаліції, коли частина велика моїх же ж колег по коаліції просто-напросто в цей час ганебно були десь там на морях, океанах, займалися своїми питаннями і так далі, вони не прийшли в зал, на робоче місце, а ми не так багато працюємо, давайте чесно. Пані Олена, ви можете пояснити причину ваших пропусків? У нас є інша історія. Да? Наприклад, я є постійний член Парламентської асамблеї Ради Європи. Це 4 сесії протягом року і засідання комітету кожного місяця. У мене 2 комітети, і я ще й голова підкомітету в Парламентській асамблеї. І отут є цікава ситуація, коли парламент України не враховує необхідність роботи, тому що для інших парламентарів інших країн це є ключове, це пріоритет. Бо вони там представляють свою державу і відстоюють там інтереси своєї держави. В нашій, наприклад, парламентській роботі, це було до, сподіваюся, Парубія буде по-іншому, от по Гройсману, наприклад, коли стояло питання вибору, чи приймати участь у парламентській асамблеї, і була сесія, паралельно співпадала, і ми просили, зробіть, будь ласка, не парламентський тиждень, бо 12 членів делегації мають бути там присутніми, бо розглядається питання Надії Савченко і України. На що нам сказав пан Гройсман, що вибачте, але ж це страсний буде тиждень, і люди не зможуть працювати. Сорі. Я розумію, що тепер, наприклад, я як член парламентської асамблеї маю за це відповідати своїми пропусками, але тим не менше, я думаю, що тут пріоритет має стояти і в тому числі і у Ради. Що для нас важливо, що є ключовими нашими функціональними обов'язками і чи є для нас зовнішня комунікація і участь у таких зовнішніх речах важливою пріоритетом. Зрозуміло. Пане Дмитре, позиція опозиційного блоку з приводу внесення змін до регламенту, з приводу реформування роботи Верховної Ради. Несколько раз, за последние, наверное, минут 5 нашего разговора услышал слово «коалиция». Друзья мои, давайте в конце концов не врать ни друг другу, ни нашим людям, ни нашим избирателям. Коалиции в парламенте нет. Ее нет ни фактически, ее нет ни на бумаге, ее нет в принципе. Давайте вспомним голосования, лобовые, я считаю, голосования там за Луценко. Еще могу много примеров привести. 206 голосов. 206, не 226, а всего 206. А регламент – это инструмент. Вы понимаете, как в басне «Квартет». Вы, друзья, как не садитесь. Вы же в музыканты не годитесь. Как бы вы ни сели, коалиции все равно нет. И это видно по тем законам, которые вносятся в зал. Некоторые законы клинчевые –
они согласованы на Раде коалиции. И коалиция выходит и говорит, мы их сейчас проголосуем. Голосования нет. И я вам скажу, что очень большое количество законов, и в том числе на этой неделе, было проголосовано только благодаря голосам оппозиционного блока. Посмотрите, это статистика, это факты. Это, я сейчас не пытаюсь оппозиционному блоку и себе лично какие-то медали повесить. Это факт. А регламент? Регламент, возможно, нужно менять. Его нужно корректировать. И это мировая европейская практика. Регламент корректируется ежегодно и в Германии, и во Франции, и в Австрии, и в Голландии, и так далее. Зрозуміло, нам просто нужно четко понимать, что мы хотим получить на выходе. На выходе мы должны получить поднятие промышленности, которое, к слову говоря, за последние два года упало на 23,5%, 24-25%, четверть нашей промышленности мы потеряли. Вы посмотрите на то, как работают наши экспортеры. Мы потеряли 29%. Вот чем должен заниматься парламент, а не пробовать разделить портфели. Пане Володимире, знаєте, я вже був декілька разів у вас на підведенні підсумки. Ну, сьогодні така розмова дуже, дуже неправильна. Я ж, звертаючись до колеги з опозиційного блоку, я вас дуже поважаю. Ну, не переносьте ви дискусію ту, яку ведеться в залі Верховної Ради дуже часто, сюди, на підведення підсумків. Ну, ви зараз розказуєте про які речі? Що ви, як опозиційний блок, зробили велике щастя для народу України, проголосувавши за необхідні закони. Да ваше завдання бути у Верховній Раді так, і голосувати за ті важливі для держави, для людей закони. А чому коаліція не голосує? Дивіться, ви нормально, як опозиція, ви маєте абсолютно логічно критикувати владу, вибудовувати свою там діяльність. Але те, що стосується присутності як фракції, як опозиційного блоку у Верховній Раді, завдання тільки одне – ті законопроекти, які важливі для суспільства – ви за них будете голосувати. Да? Незалежно, там уже було 226 чи немає. Стосовно коаліції, я не хочу повертати вас до регламенту, який ви згадуєте. Немає вже в регламенті вилучене там поняття про коаліцію. Немає, на жаль, такого розділу, тому що в свій час він був звідти вилучений. Поняття фракції є. Залишається тільки в Конституції. Тому треба в регламенті прописувати, погоджуюсь, більш чітко питання, які пов'язані із коаліцією, із діяльністю коаліції та інше. Але я сьогодні ще раз просто прошу вас, закликаю, давайте забуваємо ці чвари. Давайте, нехай політичні, я не знаю, там лідери на рівні там партії і так далі, десь в партійному середовищі будемо вести дискусії. В залі Верховної Ради давайте будемо говорити про безпосередньо конкретні закону, законодавчі речі. І якщо він важливий, давайте всі разом будемо підтримувати. А з'ясовувати там юридично, да, юридично правильно там обрали Луцен. Вважаєте, що ні, да нема питань. Звернення до суду, доводимо там і так далі. Але просто закликаю чесно всіх до роботи. Панове депутати, цього тижня на початку цього пленарного тижня під час Погоджувальної ради говорили про те, що потрібно ухвалити 14 законопроєктів для того, щоб отримати черговий транш Міжнародного валютного фонду. Жодного законопроєкту так і не було розглянуто протягом тижня. А саме це ці питання, які б і мали б об'єднати Верховну Раду. А хто знає перелік цих законопроєктів чіткий, яким мала б ухвалити Верховна Рада як вимогу меморандуму МВФ? Я думаю, що, можливо... насправді ми маємо тут серйозну проблему. Перша проблема – це проблема комунікації. За логікою, уряд, а зокрема Гройсман, мав би прийти і пояснити, який перелік законопроєктів, що вони змінюють, які наслідки, і чому ми маємо за це голосувати, а саме, яким чином той транш, який ми очікуємо, як вони взагалі збираються його витратити. Бо якщо це знову питання проїдання або залишення в резервній системі, то це ніяк не стимулює економіку, в цьому немає жодного сенсу. Якщо це питання якихось інфраструктурних проєктів, то про це треба нарешті заявити, бо ми досі не розуміємо і суспільство теж цього не розуміє. Тепер стосовно включення навіть в порядок денний. Ми половину з них не змогли включити в порядок денний. Чому? Наприклад,
приклад, яскравий законопроект, він дуже добре ілюструє, яким він позиціонується як частина цього пакету МВФ, яким збільшується кількість заступників в центральних органах виконавчої влади. В меморандумі МВФ написано вимога щодо підвищення інституційної спроможності ДФС, Державної фіскальної служби. Тут уряд нам подає законопроект, яким збільшиться кількість заступників в центральних органах виконавчої влади, включаючи ДФС, звичайно. Але, вибачте, жодного відношення до інституційної спроможності це не має. Тому що збільшуючи кількість людей, збільшуючи кількість заступників, ми ніяким чином не покращимо роботу органів. Навпаки, ми збільшуємо фінансові витрати, тому що треба платити їм заробітну платню. По-друге, ми розпорошуємо функціонал, і таким чином ми не розуміємо, навпаки, оцю інституційну спроможність. Тому, наприклад, «Самопоміч» чітко позиціонувала, що ми навіть включати в порядок денний це не будемо, тому що це жодного відношення до виконання меморандуму МВФ немає. І так з багатьма іншими законопроектами. Тобто з'явилася вимога від «Самопомічі», наскільки я розумію, радикальної партії, для того, щоб оприлюднити вимоги Міжнародного валютного фонду. Мають бути оприлюднені вимоги, список цих законопроектів, чіткий аналіз і інформація, куди ми витрачаємо ці. Пане Ігоре, ваша позиція з цього приводу? Тут не можна не погодитись. Звичайно, все має бути публічно. У нас ж була делегація від МВФ, да, яка вела переговори от буквально цих декілька днів. Тиждень, власне, тому я думаю, що треба відкрито працювати. Я вам, до речі, скажу, як член коаліції, мої зауваження стосовно відкритості. Володимир Борисович Гройсман якби декларував, да, ці речі. От вчора презентували план дій, так? Ну, це навіть не план дій, та це такий пріоритетний план дій на 16-й рік, на 200 з чимось сторінок, зранку. Да? Сьогодні ми маємо вже третю годину дня на сайті Кабінету міністрів. Вже. Ну, окей, може він годину тому чи півгодини тому з'явився. Але, вибачте, ну, от я депутат. Навіть не питання, що я в вашій студії, але коли мене запитують про план дій, я не можу нічого сказати, тому що він ну, повинен бути опублікований тоді, коли він був запрезентований. Це дуже важливо для того, щоб ці 200 сторінок ми могли опрацювати, як народні депутати, ознайомитися, сказати свою позицію. Стосовно цих речей, тому треба все публічно висвітлювати 100%. Друге, я розумію, що є зауваження до співпраці з Міжнародним валютним фондом, але я думаю, що на сьогоднішній день інших варіантів немає, як працювати з цією установою, все-таки працювати в кредитній цій взаємостосунках. З ними єдине, що дійсно я згідний, уряд повинен говорити. Якщо там в 2014 році кошти йшли на одні напрямки, ми там стабілізовували гривню, якісь інші моменти, зараз інша ситуація, тобто треба дивитися, що до чого. Більше того, основний момент – це наша позиція в переговорах з МВФ. Чи вона стала більш жорсткішою? Чи вона стала більш наступальнішою? Звичайно, має. Давайте чесно. Ми бачимо, що до Греції, да, що там 2-3 тижні якісь поступки. Да, там МВФ звертається, значить, Європейський банк, там інші структури, ЄС, що давайте ми от допоможемо, там, відстрочимо і так далі. Слухайте, ну, ясно, що ми не Греція, ми не член ЄС, але в нас війна йде. Ми повинні, наша дипломатія повинна на це бити, що, друзі, ну, давайте трошки ми будемо зм'якшувати, да, тому що фактично всі драконовські сьогоднішні пропозиції і по тарифах, і по інше, це ніби на вимогу МВФ, ну, треба зважати на ситуацію. Дуже вам дякую. На жаль, не залишається більше часу. Нагадаю глядачам, що це була програма «Парламент». Ми у прямому ефірі підсумковували цей пленарний тиждень. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.